Ближчому колі та зморим квітів. У Кривому Розі останньою земною дорогою найрідніші та знайомі пробули 44-річного захисника Володимира Антонова. Загибель героя стала болючою втратою для його рідних та близьких, які нині плачуть над його труною. Провести в останній путь Володимира серед інших прийшла і колега захисника Марина. Володимир Антонов був дуже доброю, чуйною людиною. Він завжди посміхався, сміявся, всім допомагав. Першим, кого я зустріла 24 лютого 22 року, це саме його. Бо він пішов на війну по дзвонку, бо до цього він воював в АТО. Він ніколи не ухилявся, завжди всім допомагав. Володимир долучився до лав війська з самого початку повномасштабного вторгнення, адже до цього мав військовий досвід служби в АТО, тому не міг залишитись осторонь в такий тяжкий час для держави. Бив окупанта у складі 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, був оператором-навідником. Свій останній бій герой прийняв 17 грудня на Харківському напрямку. Дуже веселий хлопець, постійно жартував, жарти такі класні в нього були. Не боявся нічого, це саме головне було. Якщо давали задачу, то він завжди йшов вперед. У мирному житті Володимир Антонов працював старшим майстром на одному з промислових підприємств міста. Був дуже працелюбним та справжнім професіоналом своєї справи. Але, на жаль, звідти, де точаться запеклі бої із ворогом, до рідного Кривбасу він повернувся на щиті. Прощатися з бійцем прийшли його рідні, друзі та бойові побратими, з якими Володимир боровся за свободу рідної землі. Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. У воїна залишилась дружина та син. Вічна пам'ять героям, які ціною власного життя боронять мирне майбутнє України. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.